Усім привіт! Сьогодні мова піде про те, як організувати зберігання у дитячих кімнатах. І я абсолютно не випадково тут, у торговому залі, серед усіх цих органайзерів, бо саме вони є ідеальним рішенням для масштабної епічної місії подолання хаосу у дитячих. Представляємо вам найперше комоди-органайзери. Вмістовні, функціональні, практичні, компактні. Чудово впораються із завданням зберігати як дитячий одяг та білизну, так і іграшки. Сортуєте та розкладаєте. Далі у нас славетні герої світу органайзерів – це пластикові органайзери-контейнери. Немає їм рівних у різноманітті форм, розмірів та дизайнів, а їх сильна сторона у тому, що вони одночасно легкі та міцні і тому суперпрактичні. Пластикові органайзери – must-have у дитячій кімнаті, і чим більше їх, тим краще. Один з головних секретів порядку у дитячій – кожна річ чи група подібних речей повинні мати своє місце. Головне, починайте привчати дитину до порядку от з раннього прямо віку. Можна разом збирати речі до контейнерів, граючись, влаштовуючи різноманітні змагання. В епіцентрі – широкий асортимент пластикових органайзерів, які пасуватимуть дитячим – дрібніших, середнього розміру, великих та найбільших. Зверніть увагу на органайзери з кришкою. Безперечно, у них речі чи іграшки будуть захищені від пилу, жирних плям та рідин. Кришка може бути як накидна, так і з фіксаторами. Ящики з кришкою вдається компактніше зберігати разом, адже можна їх поставити один на одний. Лише варто враховувати допустиме максимальне навантаження. Перевага використання ящиків без кришки у тому, що їх можна заповнити з гіркою наверх. Є в асортименті й органайзери на коліщатах. Доречний варіант, якщо дитина переміщатиме контейнер за собою у ході гри. Рекомендую також для дитячої кімнати обрати кілька прозорих контейнерів. Зручно, одразу видно, що там всередині. Такий варіант з додатковим вкладишем чудово підійде для зберігання канцелярії, матеріалів для творчих занять та усіляких аксесуарів. Загалом, зверніть увагу на кількість пропонованих дизайнів та кольорів. Тут і ніжна серія з принтами смайлів, сердечок, ейфелевої вежі у рожевому, блідосірому та кремовому варіантах. Для найменших – серія «Бейбі» з милими ілюстраціями у нейтральних тонах. Чи отакі блакитні органайзери з ведмежам. Для тодлерів – органайзери з улюбленими мультиплікаційними героями. Або колекцію текстильних органайзерів, декорованих симпатичними звірятами-нашивками. Левеня, мавпа, ягня, бегемот і навіть крокодилик. Наявні у таких варіантах розмірів і форм. Коробку без кришки, прямокутний контейнер з кришкою, високий кошик з м'якими ручками, відкритий з двома секціями та твердою ручкою. Серед варіантів яскравих, кольорових можна підібрати контейнери під основну гаму дитячого простору або навпаки, довірити органайзерам роль помітних акцентів в інтер'єрі. І, звісно ж, підібрати дизайн можна явно як дівчаткам, так і хлопчикам. Класно, що в цих колекціях можна також придбати контейнери для сміття. Повірте, абсолютно не зайвий аксесуар у дитячій. Підсумовуючи, органайзер в дитячу кімнату має бути і крапка. Обирайте контейнери практичні та симпатичні, легкі, аби й дитина могла самостійно знімати їх з полиць та пересовувати по кімнаті. І наостанок, перш ніж вимагати порядок від дітей, допоможіть їм усе організувати. І, звісно ж, навчайте власним прикладом. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, проявляйте себе як добрі, лагідні коментатори тут. Діліться досвідом з нами, як ви привчаєте дітей до порядку. І серед вас ми розіграємо набір органайзерів у дитячу кімнату. Тож удачі і до зустрічі!
Приходьте в торговельні центри «Епіцентру» за органайзерами для дитячих або замовляйте онлайн на «Епіцентр.UA». Посилання в описі до відео.